тиснути на Росію задля звільнення українських моряків. Це питання піднімуть на саміті G20. Грузія, нова хвиля протестів. Люди обурені намірами влади заарештувати одного з лідерів опозиції. Помаранчевий рівень небезпеки. Аномальна спека накрила більшість країн Європи. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні ПАРЄ розгляне оскарження повноважень російської делегації. Його одразу за двома процедурами ініціювали Україна та Грузія. Голова української делегації Володимир Ар'єв оскаржив рішення за процедурними підставами. Він наголосив, що повноваження російських парламентарів є сумнівними, адже їх обирали серед іншого і шляхом протиправного голосування на території анексованого Криму. Оскарження ініціювала також представниця делегації Грузії Ніно Гоугадзе. Вона підкреслила, що Росія і далі систематично не дотримується зобов'язань. Нагадаю, сьогодні у другій половині дня набуває чинності повноваження російської делегації. За словами її очільника, росіяни прийдуть до сесійної зали ввечері на голосування за Генерального секретаря Ради Європи. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін закликає країни Великої Двадцятки тиснути на Росію, щоб та звільнила українських моряків. Клімкін зазначив, 25 червня напередодні спилив термін, відведений Москві Міжнародним трибуналом ООН для реагування на його рішення та звільнення українських моряків. Саміт G20 розпочнеться у японській Осаці за два дні. Відомо, що долю українських військовополонених моряків на полях форуму зі своїми колегами обговорюватиме, зокрема, Дональд Трамп. Про це повідомив тимчасово повірений у справах США Вільям Тейлор. Він також додав, у Сполучених Штатах сподіваються, що й інші світові лідери піднімуть це питання у розмові з Путіним. Українські спецпризначенці здобули сертифікат НАТО. Це вперше такий документ отримав підрозділ із позаблокової країни. Йдеться про 140-й центр сил спеціальних операцій ЗСУ. Відповідні іспити військовики склали у Литві. Тепер їх зможуть залучати до міжнародних операцій із реагування на кризові ситуації в усіх частинах світу. Сили швидкого реагування НАТО об'єднують сухопутні війська, сили спеціального призначення, повітряні сили та морські. США виділять Україні 4 мільйони доларів на підвищення безпеки військових складів. Відповідний меморандум підписали американські та українські уряди. Документ завірили помічник Держсекретаря США з військово-політичних питань Кларк Купер і виконувач обов'язків директора Департаменту міжнародної безпеки МЗС України Руслан Німчинський. У Держдепі також нагадали, що загалом із 2004 по 2018 рік для подолання проблеми великої кількості зброї та боєприпасів в Україні, які залишилися у спадок від СРСР, Вашингтон інвестував майже 40 мільйонів доларів. Не спадає напруження на сході країни. Сьогодні вночі і зранку вже зафіксовано 9 ворожих обстрілів, здебільшого на приморській ділянці фронту. Минулої доби незаконні збройні формування 34 рази порушили режим припинення вогню. 7 українських армійців поранено. Противник вів вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Здебільшого з мінометів і гранатометів, а також із бронетехніки, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Війна на Донбасі не зникла. Це підтверджує арт-інсталяція «Залізний трон українського сходу», яку напередодні встановили у Києві. Скульптуру створив волонтер Денис Буштець у прифронтовій зоні під Донецьком. А зроблена вона із уламків побитої ворожої військової техніки – танків, снарядів, кулеметних стрічок. Трон пробуде у столиці кілька тижнів, аби нагадати киянам, що війна близько. У Грузії поновилися протести. Напередодні ввечері близько 2000 людей прийшли під стіни парламенту. Демонстранти, обурені намірами грузинської прокуратури, заарештувати одного з лідерів опозиції – Никанора Мелію. Йому закидають організацію штурму парламенту 20 червня і хочуть позбавити депутатської недоторканності, щоб притягти до відповідальності. Серед іншого, мітингарі й далі вимагають відставки міністра внутрішніх справ Грузії Георгія Гахарії через силовий розгін демонстрації у ніч проти 21 червня. Нагадаю, тоді протести спалахнули після виступу у місцевому парламенті російського депутата, члена Комуністичної партії Росії Сергія Гаврилова. Після цього спікер грузинського парламенту Іраклі Кобахідзе оголосив про свою відставку. На Прикарпатті повінь відрізала село на 1500 жителів. Вода зруйнувала єдиний міст.
Тепер туди не може доїхати ані громадський транспорт, ані швидка допомога, ані машини з харчами. Чи допоможуть людям? Дізнавалися наші кореспонденти. Люди розповідають, вода ринула з гір після рясного дощу. Місцева річка Брустурка вмить стала повноводною. Опори мосту не витримали натиску бурхливого потоку. Із усіх горбів вода. Це з усіх горбів. Це не, щоб така одна річка. Це вода була, я вам кажу, так було тут води забагато. І все, це все знесли. Заїхати в село практично неможливо. Громадський транспорт не ходить. А власні автівки селяни просто залишають на березі. Забрало нам цей мост, який сполучує, це єдиний заїзд у село Шепетівки. Проживає у нас 1556 жителів, і зараз це все відрубано, повністю від світу. Міст, який обвалився, був тимчасовим, розповідають селяни. А попередній теж несла вода, ще кілька десятиліть тому, але його досі не відновили. А зробили тимчасові, а вийшов, як завжди, 20 років тимчасові стояв. Влада приїхала, вже кошти відділювали, і десь вони дівалися, ніхто не знає куди. Грошей на зведення капітального мосту, а це десятки мільйонів гривень, немає, пояснюють в обласному управлінні будівництва. Тому для забезпечення сполучення і проклали тимчасовий. Його конструкція не розрахована на потужні повені. Та й цей міст відновлювали вже тричі. Цього разу теж обіцяють просто полагодити. Проведена оперативна нарада. На нараді ми в першу чергу шукали фінансування для того, щоб можна було відновити. Ми плануємо його повноцінно поставити так, як він був. Лише підняти ще, тобто підняти його вище, бо він був низько, нижче. Плануємо, щоб вже зробити так, вже вкласти гроші, щоб по два рази не переробляти. За попередніми підрахунками, на роботи потрібно 200 тисяч гривень. Чиновники запевняють, усю суму вже знайшли. Міст полагодять до кінця тижня. Та селяни їм не повірили і почали запасатися продуктами. Нині на Косівщині налічується близько 100 мостів. І більшість з них потребують, якщо не капітального, то принаймні поточного ремонту. Та коштів на це з року в рік не вистачає. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Уже кілька поколінь жителів села Нересниця Тячівського району Закарпаття чекають нову школу, яку їм обіцяють збудувати. За цей час школярі виростали, створювали власні сім'ї та вели своїх дітей до старої школи, щоб ті навчалися там без спортзалу та навіть вбиральні. Як українські чиновники дбають про середню освіту в регіоні, розкаже Мар'яна Мартин. Звісно, я б хотіла, щоб я заходила в клас, а там сиділи мої однокласники на нових партах. І вже не перший рік школярі Нересниці, що за сотні кілометрів від Ужгорода, мріють про нову школу. Уроки в селі проходять у будівлях колишнього гуртожитку та садочка. Батьки нарікають, приміщення в жахливому стані. Тут перил нема. Як вони тут будуть? От подивіться на кришу, там взагалі, коли сніг, там буде сусулька, там взагалі висить без. Ми не знаємо, боїмося, як то все буде. А першачків цьогоріч багато. До школи підуть 80 учнів. Сидіти їм доведеться по троє за партою, бо класи тісні. Цей клас зроблений із приміщення. Завідуючи дитячого садочка, ось постелі видно, оце розділу. Кабінет завідуючи дитячого садочка, це був кабінет медичної сестри. Тут був коридорчик. Навіть якщо розтягнути руки, то ми не можемо поміститися. У школі немає спортзалу, а туалети взагалі на вулиці. Новий навчальний заклад в селі почали зводити ще у 90-х роках минулого століття. Та вийшов справжній довгобуд. З 94-го року за кошти держави звели 3 поверхи головного корпусу. Майже добудували спортзал, проте невдовзі фінансування забуксувало. Не було поставлений дах. Атмосферні впливи, фактично пішло руйнування цегли. Останні 7 років будівля заростає чагарниками. Кілька приміщень довелося розібрати. Для завершення робіт бракує більше 20 мільйонів гривень. У Закарпатській адміністрації все ж сподіваються на підтримку держави. Районна адміністрація подала документи на адміністрацію, на наше управління капітального будівництва, проектну кошторисну документацію, для того, щоб її відкоригувати до теперішніх цін, і наступного року вона буде подаватися на конкурс проєктів Державного фонду регіонального розвитку. Скільки часу піде на добудову школи – невідомо, бо попереду ще паперова тяганина. Коли вона завершиться, чиновники не кажуть. Та, схоже, поспішати вони не збираються. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Мітинг від Спраги. Жителі одного з районів Корсунь-Шевченківського вийшли на стихійний протест. Люди обурені, майже місяць у них немає води. Звідки такі проблеми? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Ось вода немає.
Ось так протягом місяця Олег із Надією перевіряє кран. Вода в їхньому мікрорайоні завжди була на вагу золота. Її часто подавали з перебоями, а останні місяці її взагалі не стало. Тепер їздити по воду доводиться на річку. Альтернативи немає. Колодязі та свердловини тут пробити неможливо. Скрізь граніт. З річки вода, так. Ми в душ купати, дітей миємо. Ну, у нас вона і така ще технічна. Хоч і технічні, та й ті були раді. Зараз без води щонайменше 500 дворів. Воду на мікрорайон ще з радянських часів постачала залізниця. Мережа і насосна станція досі належать їй. Останні 35 років Михайло працював на насосній станції старшим машиністом. Розповідає, води не стало через зношеність обладнання. Насосну станцію будували спеціально для того, щоб заправляти паротяги. Тепер у цьому необхідності немає. Башня пуста, по півбашні не качав, бо насос не качає. А воно взагалі пуста. Оце я 35 років працював, ніхто нічого не вкладував. Жителі мікрорайону вже не раз скаржились на перебої з водою. Тепер вийшли на стихійний мітинг, щоб хоч якось привернути увагу до своєї проблеми. Кажуть, воду в будинки не подають, а от плату за неї справно нараховують. Я не знаю, де цю норму взяли. 3,6 куба. Плюс куб на полив. Так? Оце в нас 20 з лишнім кубів. Ну, зимою, я, да, зимою і літом. Претензії в жителів району не тільки до залізничників, а й до Корсунської мерії. Мовляв, проблема з водопостачанням існує не перший рік, а чиновники й досі її не вирішили. Ще не керівник справами міськвиконкому з'являється у натовпі. Люди кидаються до неї. Подивися, половина пенсіонерів. Вимирають люди. Вона не може, немає можливості води, ноги помити немає. Міський голова запевняє, узяли б на баланс водорозподільчу мережу і насосну станцію. Та Укрзалізниця не може її передати, бо це державне майно. А щоб підключити район до загальної комунікації, місто не має грошей. Тільки на прокладання труб і розведення вулицями потрібно щонайменше 600 тисяч гривень. Коли ми зробимо прокол, тоді основні вулиці ми б тягнули при сприянні нашого міського бюджету, а підводи додому треба було б робити за кошти громадян, тому що бюджету міського на це б не вистачило, щоб повністю відновити цей водогін. Гроші міський голова пообіцяв попросити в обласному та державному бюджетах, але люди словам уже не вірять. Кажуть, якщо вода в кранах не з'явиться, перекриватимуть залізницю. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Передвиборні перипетії. До одного з київських судів надійшов позов із вимогою відхилити реєстрацію Юрія Бойка кандидатом у депутати. Розгляд справи тривав довше 6 годин. Яке рішення ухвалив суд, знають наші кореспонденти. 9 година вечора, вівторок. 6-й апеляційний адміністративний суд Києва починає розгляд позову Вікторії Слободенко щодо відмови Юрію Бойку у реєстрації на дострокових парламентських виборах. У своєму позові опоненти Юрія Бойка наполягають, мовляв, те, що він балотується за списками опозиційної платформи «За життя», є незаконним. Та сторона захисту одразу спростовує усі звинувачення. Представник позивача в даному випадку, можливо, грає на засоби масової інформації, що їм нібито щось не надано, не показано, не розцінено, недоцінено і так далі. Ну, це виключно їхня вина в цьому, вони самостійно знали, подаючи даний позов. Після обговорення справи по суті та дебатів сторін суд видаляється у нарадчу кімнату. То лише о 3-й годині ночі повертається із рішенням позов Вікторії Слободенко відхилити. Всі аргументи наших опонентів були признані несостоятельними. Як ви знаєте, таковими аргументами наші опоненти пытались представити якоби несоответствие требованиям закону порядка видвиження Юрія Анатолійовича Бойка в кандидати в депутати, каких-то недостатків протоколу з'їзду нашої партії в видвиженні кандидатів. Тепер у позивача є 2 дні, щоб подати апеляцію до Верховного суду, та захисники Юрія Бойка впевнені, висновок апеляційного адміністративного суду навряд чи вдасться оскаржити. Сергій Ружицький, Лариса Зубенка, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». У селищі Великий Березний, що на Закарпатті, горів туристичний комплекс. На той час у закладі відпочивало близько 70 школярів із Запоріжжя. Рятувальники встигли їх евакуювати. До гасіння пожежі залучили 3 екіпажі ДСНС. Наразі відомо, що зайнялася покрівля 3-поверхової будівлі комплексу. На щастя, ніхто не постраждав. Проте відпочинок школярів із Запоріжжя довелося перервати дочасно.
Від смороду та диму задихалися мешканці Рівного. Поблизу міста зайнялося сміттєзвалище, а це понад 20 гектарів із непотребом, який сюди звозять уже понад 60 років. Скільки вигоріло та чи є небезпека для людей, знають наші кореспонденти. Гори сміття неподалік Рівного загорілося ще з ночі, але рятувальників повідомили лише о 5-й ранку. На той час полум'я охопило вже пів гектара відходів. Аби локалізувати пожежу, вогнеборцям знадобилося понад 2 години. Локалізували досить швидко, але є проблеми, тому що воно пішло всередину, і зараз ми бульдозерами працюємо. На Львівському там дуже погана ситуація була, тут не така. Так що тут воно більш-менш контролюємо. Аби полум'я не перекинулося на весь полігон, з вогнем боролися разом з рятувальниками і комунальники. Вони підвозили воду із сусіднього заводу, адже власного водогону цей полігон не має. Поки вогнеборці гасили пожежу, густий дим вкрив півміста. Найбільше постраждали спальні райони Рівного. Від сміттєзвалища до обласного центру лише якихось 5 кілометрів. Утім, переконують надзвичайники, екологічного лиха не сталося. Ну, зараз нема надзвичайної ситуації по місту сміттєзвалища. Це пожежа на сміттєзвалищі. Крапка. Щодня на полігон звозять майже 300 тонн непотребу з міста та його околиць. За понад 60 років експлуатації тут його накопичилося більш як 6 мільйонів тонн. Аби убезпечити сміттєзвалище, майже 2 роки тому поряд збудували біогазову станцію. Установка відкочує метан із нижніх шарів звалища, але цього разу від пожежі вона не вберегла. Зайнялося на новій ділянці полігона, де немає труб дегазації. Ми все-таки не виключаємо, що це може бути, ну, не хочеться говорити, але це може бути підпал. Все-таки тут люди, бачите, ходять. У нас багато людей, які не мають роботи. Тут у нас є все-таки деякі предмети, вони їх випалюють, там медь, тросають. Ну, може не виключати загорання. Все-таки температура висока, а в нас тут і стекло попадає, сфокусовується. Може бути такий варіант. Щоб приборкати стихію, рятувальникам знадобилося майже 10 годин. Та небезпека нового займання, кажуть, залишається. Під палючим сонцем гори відходів можуть спалахнути будь-якої миті. Гліб Аврилов, Сніжана Сидорук та Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. Через аномальну спеку у 8 областях України оголошено помаранчевий передостанній рівень пожежної небезпеки. Це Одеська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Харківська, Донецька, Луганська та Сумська. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. А у Центральній Європі схожа ситуація. Помаранчевий рівень небезпеки оголосили в Парижі. У французькій столиці стовпчики термометра в день сягають 40 градусів за Цельсієм, а принесли спеку вітри з пустелі Сахара. Паризька мерія твердить, у зоні ризику старші люди. Вже мобілізовані медичні служби, аби ці були готові надавати допомогу у разі теплового удару. Містян закликають більше пити прохолодних напоїв і звертати увагу на своїх літніх сусідів. Непокоїться у Парижі не дарма, адже 2003 року від схожої задухи багато людей загинули. І 7 липня Іран відмовляється від виконання частини зобов'язань за ядерною угодою. Про це заявив секретар Вищої ради національної безпеки країни Алі Шамхані. За його словами, європейські партнери так нічого не зробили, щоб врятувати цей договір. І ще у травні Іран офіційно припинив дотримуватися окремих зобов'язань за ядерною угодою. Своїм партнерам висунув ультиматум: або решта країн-підписантів угоди вживуть заходів для захисту іранської економіки від американських санкцій, запроваджених після одностороннього розірвання угоди з боку США, або Іран почне збагачувати уран до більш високого рівня. Тоді у відповідь керівники МЗС Німеччини, Франції та Британії заявили, мовляв, договори дотримуються і приймати ультиматуми від Тегерана не збираються. У США хочуть запровадити податок на багатство. Із такою пропозицією до кандидатів у президенти звернулися американські мільярдери. Серед них фінансист Джордж Сорос, співзасновник Facebook Кріс Гьюз, спадкоємиця кіноімперії Дісней Ебігейл Дісней. Отримані від податку гроші, а за 10 років це буде близько 3 трильйонів доларів, пропонують вкласти у розвиток зеленої енергетики, охорону здоров'я та допомогу нужденним. Годинник, знищений вогнем під час пожежі Нотр-Дама, може бути відновлений за допомогою схожого часоміра. Його виявили
під дахом однієї з церков у центрі Парижа. Більше про надзвичайну знахідку Катерина Кравець. Донедавна годинник у соборі Паризької Богоматері, який був знищений вогнем під час квітневої пожежі, вважали унікальним. Годинниковий механізм завдовжки 3 метри і заважки кількасот кілограмів містився під шпилем собору і керував 4 циферблатами на даху. Його виготовили 1867 року. Відтворити вигорілий механізм збиралися за допомогою фотографій та технології 3D-візуалізації. Коли раптом у самому центрі Парижа, в соборі Святої Трійці, натрапили на ідентичний годинниковий механізм. До того ж, у досить непоганому стані. Це було несподіванкою, коли ми побачили схожий контур. Якщо відчистити годинник та змазати, він працюватиме як годинник Нотр-Даму, що був справним упродовж 152 років. Цей зупинився за незрозумілих причин, але він робочий, потрібно лише, аби хтось заводив його щотижня. З'ясувалося, що знайдений годинник виготовила та сама фірма того ж самого року, що й годинник Нотр-Даму. Тепер, завдяки знахідці, фахівці зможуть відтворити усі деталі вигорілого механізму. Це допоможе зекономити кілька років на реконструкції. Це безцінна знахідка. Це те саме, якби археолог досліджував руїни Парфенону і раптом дізнався, що за 10 кілометрів від того місця є точно така сама споруда, але вона чудово збереглася. Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон заявив про намір відновити Нотр-Дам упродовж наступних 5 років. На реконструкцію паризької візитівки вже зібрали понад 300 мільйонів євро. Утім, загальну суму, необхідну на відновлення собору, і досі не вирахували. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. У Японії створили качку-робота. Щоправда, вона не літає, не крякає, а радше схожа на порохотяг. Однак, за задумом винахідників, виконуватиме роботу качки. Століттями фермери в Азії використовували цих птахів для боротьби з бур'янами на рисових полях. У робота замість лап два гвинти, які крутяться. Вони піднімають із дна ґрунт і не дають бур'янам прорости. Робокачка на полі орієнтується за допомогою GPS. Чи надійде вона у масовий продаж, поки що невідомо. Плакали, обіймалися та виконували легендарні пісні. Напередодні, у 10-ті роковини смерті короля поп-музики Майкла Джексона, кілька сотень фанатів зібралися біля кладовища, де похований співак, у Глендейлі, штат Каліфорнія, аби вшанувати пам'ять кумира. Серед присутніх фанати з різних куточків світу, від Японії до Ірану. Серед безлічі квіткових композицій і плакатів із зображенням Джексона одна за одною лунали найславетніші його композиції. А люди не стримували емоцій, плакали, сміялися та втішали одне одного. А рівно о 14:26, у час, коли 25 червня, 10 років тому, медики констатували смерть артиста, взялися за руки та кілька разів вигукнули ім'я Майкл. Тут є люди із таких країн, про які я навіть ніколи не чув. І це дуже дивно їх тут зустрічати. Вони можуть навіть не розуміти мову, однак усім серцем любити його музику. Ви знаєте, коли він помер, це був найсумніший день в історії країни. Це звучить божевільно, але я гарантую, що у цей день плакало людей більше, ніж у будь-який інший день світової історії. Щоразу, як ми приїжджаємо сюди, це ніби єдина велика родина збирається разом. Вона, приміром, живе у Чикаго, вона у Німеччині, вони з Японії. Ми усі спілкуємося через Фейсбук, але бачимося лише раз на рік тут. І ми усі відчуваємо те саме – любов до Майкла як особистості, до його музики, до його милосердя, до людей і тварин. У берлінському зоопарку рятують від спеки тварин. Для слонів влаштували прохолодний душ. Таким велетням цими днями неабияк кепсько, бо ж кожен із них випиває до 100 літрів води за добу. Один слон вирішив повеселитися, вирвав шланг і заходився обливатися водою. Для інших жителів звіринцю підготували улюблену їжу, фрукти, молюски та комахи у кризі. Пінгвіни ж прибували в спеку у спеціальному приміщенні з температурою холодильника від 6 до 9 градусів в найхолоднішому місці зоопарку. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного настрою. Побачимось завтра на Інтері.